Мій законопроект пропонує позбавити нашу космічну галузь монополії на унікальне державне регулювання того, хто має займатися розробками, створенням ракетних носіїв. Що це дозволить? Це дозволить нам, молодих, талановитих інженерів, працівників космічної галузі, залишити на території України. Вони показують неймовірні результати, виграючи і хакатон НАСА, наприклад, займаючи перші місця і сходинки. Вони працюють зараз по всьому світові, реалізуючи програми інших держав, але, на жаль, не наші. Цей законопроект дасть зелене світло тим молодим, талановитим, розумним українцям, які хочуть і можуть працювати саме на території України задля результатів нашої держави. Ми позбавляємо тих регуляторних функцій, які одночасно не обмежують ті взяті на себе зобов'язання нашої держави по освоєнню мирного космосу, що є надзвичайно важливим. І, власне, під час обговорень на комітеті з питань промислової політики, за що окремо дякую Віктору Голосюку, який ретельно досліджував кожен пункт наших законопроєктів, на комітеті з питань європейської інтеграції, дякую Марії Іоновій, ми також розібрали достеменно кожен пункт, кожну зміну, яку ми пропонуємо, і бачимо, що ніщо нам не заважає сьогодні визначитись в тому, аби підтримати цей запропонований законопроект в першому читанні і разом з усіма народними депутатами допрацювати його до другого читання, тим самим доклавши частку самого себе, своїх знань, задля того, щоб покращений законопроект працював на користь нашої держави. Для того, щоб в Україні нарешті з'явились свої Ілони Маски і інші ентузіасти від сфери космічних досліджень, які має Сполучені Штати, Європейський Союз, Польща, Китай і всі країни, які зараз реально можуть називатись космічними державами. Тому я закликаю всіх народних депутатів, щоб ми проголосували зеленою кнопкою за законопроект, набрали необхідних 226 голосів і могли повернути Україні статус космічної держави. Могли повернути майбутнє і дозволити державне приватне партнерство в питаннях, які дозволять конкурувати нашим заскорузлим державним структурам. Ми дозволимо разом з державними структурами, приватним підприємством не тільки поділяти відповідальність, але насамперед конкурувати в якості, швидкості і наданні послуг по розробках всіх космічних програм.